Спонсор показу – завод залізобетонних конструкцій, компанія «Бетон Нова». «Бетон Нова» – опора енергетичної галузі України. В ефірі програма «Компанії та ринки». І сьогодні ми поговоримо про таке. Куди рухається ринок українського кіно? Про це в нашому сюжеті. У рубриках «Новини компанії» і «Новини ринків» ви дізнаєтесь про те, що зняті обмеження щодо польотів українських авіакомпаній до США. 2 мільярди гривень виділять на ремонт доріг у 2014 році. Держфінінспекція без попередження перевірятиме державні закупівлі. У США вперше в історії обмежать викиди в атмосферу. НАК «Нафтогаз України» отримала держгарантію на 11 мільярдів гривень. «Енергоатом» планує залучити кредит на 40 мільйонів доларів. ЗАЗ перевели на неповний робочий тиждень. «Русал» закриває заводи. Або українці не полюбляють українські картини, або їх знімають не для нашого глядача. Приблизно так можна сформулювати одну з головних проблем сучасної вітчизняної кіноіндустрії. А чому? За інформацією Держкіно, бюджети фінансування кіновиробництва зростає. Забезпечують коштами виготовлення анімаційних, дитячих фільмів, документальних. І навіть ігрові фільми можуть фінансуватися державою в форматі спільного виробництва. До 50% бюджету картини. У 13-му році передбачено план державного фінансування у розмірі 141 мільйон гривень, з яких на сьогоднішній момент, ми маємо зараз вересень, на сьогоднішній момент вже заплачено близько 60 мільйонів гривень. Якщо порівнювати ці цифри останніх трьох років, 11-го, 12-го, 13-го, періодами попередніми, то ми бачимо велику динаміку росту державного фінансування. Але де ж ці фільми, які фінансує держава? Чому про них нічого не знає глядач? Експерти ринку вказують на те, що українських картин у вітчизняному кінопрокаті завжди було обмаль. Але на рік з'являлись хоча б один або два фільми, які перетинали відмітку 100 тисяч доларів за касовими зборами. В цьому році ситуація наступна. К настоящему времени всего 4 українських реліза вийшли в прокат в цьому році. По двум из них ничего абсолютно неизвестно. Ну и те, которые есть кассовые сборы, мы очень видим. Обычное дело, продюсерский центр Insight Media прокатывал оба проекта. Обычное дело, собрал 11 тысяч в прокате. И Истальгия, совместный проект Украины, Германии и Сербии, собрал немногим менее 3500 в прокате. Найкасовіший фільм за підсумками 2012 року, а це була анімація «Мадагаскар 3», приніс своїм виробникам більше 4,8 мільйонів доларів касових зборів в Україні. Фільми, які увійшли в першу десятку, приносили не менше 2 мільйонів доларів зборів кожний. До речі, вітчизняних фільмів там не було. Отже, не можна сказати, що українці не хочуть йти до кінотеатрів. Звичайно, рівень касових зборів в Україні, як і фінансові потоки загалом, не можна порівняти з масштабами європейського чи американського кіноринку, та навіть російського. Україна сама по собі, так сказати, недостатньо великий ринок, так сказати, для того, щоб підтримувати производство украинского кино. И украинское кино должно, с одной стороны, заинтересовать свою собственную аудиторию, а с другой стороны, учитывать, так сказать, интересы российского рынка и европейского рынка. Да? То есть вот как бы это три стула, на которых нужно, так сказать, одновременно усидеть. Это, в общем, достаточно сложная задача. Маючи такий шалений потік фільмів іноземного виробництва, складно просувати своє кіно. Тому підтримка вітчизняної кінематографії не повинна обмежуватись тільки фінансуванням. Фінансування кінопроизводства зараз найменша проблема, да? Тому що, слава Богу, з'явилася якась система, вона може бути там несовершенна, але нігде не совершенна система, да? Но которая позволяет проекти делать. Проблема українського кінопроизводства в тому, що зараз відсутствує система підтримки розвитку кінопроектів. Продюсери говорять, що в світі мало хто знає про українське кіно. Щоб наш глядач пішов на фільми, зняті в Україні, вітчизняним режисерам потрібні перемоги на світовому рівні. Продвіження – це дуже важливий момент, це требує доволі багато грошей, результати можуть з'явитися не одразу, тому це як би на там, довгосрочне дійсно капіталовложення, але це абсолютно необхідно.
надо обязательно, чтобы люди знали, особенно кинодеятели, что что-то происходит в этом кино, поэтому присутствие на больших рынках и на больших фестивалях абсолютно обязательно. Беда в тому, що український кіноринок відстає у своєму розвитку від закордонних ринків. Тому найближчим часом ми будемо рухатися за течією. Держкіно України буде підтримувати кіно мейнстрім, яке розраховано на глядацьку, на широку глядацьку аудиторію. Тому що сформоване покоління українського глядача, воно сформовано іноземним контентом. Чи є шанси пробитися до глядача оригінальним, авторським і, можливо, некомерційним стрічкам в таких умовах? Напевно, це тема і запитання для іншої програми. Продовжуємо стежити. В рубриці «Новини компанії» спочатку про події в енергетичному секторі. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» отримала державні гарантії на 11 мільярдів гривень для забезпечення корпоративних зобов'язань у рамках виконання кредитних угод з російським «Газпромбанком». Таке рішення підтримала Верховна Рада України. Кошти потрібні, щоб сплатити заборгованість з кредитного договору з «Газпромбанком», яка становить на початок вересня майже 1,8 мільярда доларів. Держпідприємство «Енергоатом» планує залучити кредит на 40 мільйонів доларів. Оголошено тендер, про який розміщене оголошення у віснику державних закупівель. Кошти планують залучити сроком на один рік з моменту підписання кредитної угоди. Кінцевий термін подачі заявок на участь в тендерах – 21 жовтня 2013 року. Цільове призначення кредитних ресурсів у тендерній документації не зазначено. «Енергоатом» є оператором усіх діючих АЕС в Україні. Запорізький автомобілебудівний завод до кінця поточного року буде працювати в режимі триденного робочого тижня. Про це заявив на прес-конференції з нагоди 150-річчя заводу голова правління ЗАЗу Сергій Філіпенко. При цьому голова правління припустив можливість скорочення персоналу. Багато фахівців самі залишають завод, зазначив він. За 7 місяців 2013 року ЗАЗ скоротив виробництво авто на 58% до 10 тисяч одиниць. Наразі запорізький автомобілебудівний завод є найбільшим автомобілебудівним підприємством України з повномасштабним виробництвом автівок. Підприємство входить до корпорації «Укравто». Найбільший у світі виробник алюмінію «Русал» вже закрив три заводи в Росії і збирається зупинити Новокузнецький завод. Такі рішення спричинені перевиробництвом в галузі і неухильно падаючими цінами на метал. «Русал» вже скоротив випуск алюмінію на 350 тисяч тонн порівняно з минулим роком. Тенденція скорочення виробництва характерна для виробників алюмінію всього світу. Індикативна ціна на алюміній на лондонській біржі металів цього тижня трималася рівня 1790 доларів за тонну. Це майже в два рази нижче, ніж у вересні 2008 року. Нагадаємо, Запорізький алюмінієвий комбінат, єдиний в Україні виробник первинного алюмінію, у 2007 році перейшов під контроль «Русалу». У квітні 2011 року «Русал» зупинив виробництво алюмінію на комбінаті через невигідні тарифи на електроенергію. Нашу традиційну рубрику «Новини ринків» розпочинаємо з доброї звістки для вітчизняних авіаперевізників. Україні повернули першу категорію за критеріями безпеки IASA – програма оцінки безпеки польотів. Рішення ухвалено Федеральною авіаційною адміністрацією США. Відтепер українські перевізники можуть відкрити рейси в міста США без обмеження частот. Таке рішення не тільки знімає обмеження для ринку США, але й спрощує отримання права на польоти в Канаду, Австралію і Японію. Нагадаємо, після проведення у 2004 році аудиту Федеральна авіаційна адміністрація перевела Україну в другу категорію через невідповідність міжнародним вимогам з безпеки. Вітчизняні авіакомпанії втратили право відкривати нові рейси в США і збільшувати інтенсивність польотів на існуючих маршрутах. Майже 20 мільярдів гривень Кабінет міністрів України планує виділити на ремонт доріг у 2014 році. Про це заявив перший заступник міністра фінансів Анатолій М'ярковський під час години запитань до уряду, яка проходила в парламенті. У проєкті бюджету 2014 року передбачається виділити на фінансування дорожнього фонду 17,4 мільярди гривень і ще 2,3 мільярда гривень планується залучити за рахунок зовнішніх запозичень.
Державна фінансова інспекція отримала право вести прямі перевірки ходу державних закупівель як окремий вид контрольної діяльності. І тепер вона зможе це робити без попередніх запитів документального супроводу закупівель. Таких повноважень Держфінінспекція набула після вступу в силу відповідної постанови уряду. І тепер має повне право не тільки проводити перевірки державних закупівель у підконтрольних установах, а й вимагати усунення виявлених порушень. Термін здійснення перевірки становить 45 робочих днів. Однак він може бути збільшений до 60 днів у разі необхідності проведення додаткових перевірок. Повідомлення про майбутню перевірку не надсилається. В Сполучених Штатах Америки вперше в її історії введено суворі обмеження на викиди в атмосферу. Також впроваджено жорсткі екологічні вимоги до електростанцій. Ухвалена адміністрацією президента США постанова вимагає здійснити перебудову сфери виробництва електрики в США. Спалювання вугілля на електростанціях повинно поступитися місцем більш екологічно чистим технологіям. Ці реформи відображають ключові положення програми Барака Обами по боротьбі з глобальним потеплінням. Нові вугільні електростанції повинні застосовувати дорогі технології з фільтрації двоокису вуглецю та його підземної утилізації. Спонсор показу – завод залізобетонних конструкцій – компанія «Бетон Нова». «Бетон Нова» – опора енергетичної галузі України.